Ми вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Сьогодні в нашій студії ми говоримо про бюджет 2018 року. Гість нашої студії – економіст Юрій Турянський. Пане Юрію, я вас вітаю. Доброго дня, Олександр. Отже, на початку хотілося б почути вашу експертну оцінку загалом бюджету, який цьогоріч було чи не вперше ухвалено згідно усіх регламентних норм. Я маю на увазі вчасно, майже за місяць до нового року. Почнемо з того, що згідно бюджетного кодексу, взагалі-то бюджет повинен прийматися перше читання 20 жовтня, друге читання 20 листопада. Ну, майже. Так ми для держави дуже важливо, щоб бюджет був прийнятий завчасно, тому що це є сигналом для місцевих бюджетів, сигналом для нових територіальних громад, які створені. Тому те, що ми вже маємо сьогодні, по суті, бюджет, це є дуже і дуже важливо. Стосовно того, наскільки цей бюджет реальний і наскільки ми маємо досконалий документ, тут вже є, можливо, наскільки збалансований. Тут вже є питання, наскільки він, власне, і, як ви сформулювали правильно, збалансований. Сьогодні ми маємо дефіцит бюджету порядка 82 мільярди. Сьогодні ми маємо суттєво більшу дохідну частину і, відповідно, видаткову частину, ніж у поточному 2017 році. Цього року бюджет перевалив за трильйон. Вперше так. Ну, і ми маємо декілька таких суперечливих позицій. Це стосовно наповнення нашої основної державної скарбниці. Це приватизація. У нас закладено 22 мільярда, які ми маємо отримати цього року від приватизації, тобто продажу державних підприємств. Хочу відмітити, що в нас так є новий закон, який пройшов перше читання успішно. Закон про приватизацію, я маю на увазі, безумовно, закон потрібний нашій державі, тут суперечок на рахунок цього немає. Спрощується процедура, підготовки від року часу, скажімо так, до півроку часу приблизно, повністю спрощується законодавча база, адже в нас маса законів і регулювали процес приватизації. Сьогодні замість 7 законів ми будемо мати всього один, який буде регулювати процеси приватизації фондом державного майна. Ще хочу відмітити, що дуже важливо, що будуть активно приймати участь в приватизації так звані радники. Хоча не факт, що радник завжди може допомогти, тому що радники нам вже допомагали продати Одеський припортовий завод в минулі періоди. І ми бачимо, що хоча і було оплачено, як говорять в засобах масової інформації, цим радникам порядку 20 мільйонів гривень, але Одеський припортовий так до сих пір і не проданий. Це я повертаюся вже до того питання, наскільки реальними є цих 22 мільярда гривень. Якщо ми не отримаємо 22 мільярда гривень від приватизації, і ще й в нас є дефіцит бюджету вже 82 мільярди, то ми будемо мати на кінець бюджетного року 2018-го... По факту невиконання, ми вже будемо мати більше 100 мільярдів гривень дефіциту державного бюджету. І, ну, якщо взяти кілька років, подивитися в нашу історію, з 2015-го за 3 роки, 15-й, 16-й, 17-й рік, ми з приватизації державних підприємств отримали ледь 3 мільярди 600 мільйонів гривень. А на 2017 рік заплановано в бюджеті, в дохідній частині бюджету отримати 17 мільярдів гривень. Де 17? За один рік, який ми мали отримати, а де є 3,6 мільярда, які ми реально отримали за останні 3 роки. Пане Юрію, враховуючи такі ризики, давайте поговоримо далі про можливість зростання економіки. В бюджеті закладають 3%, інфляція при цьому 9%. І враховуючи такі ризики, чи можна говорити, що це все ж таки буде бюджет зростання економіки? Взагалі-то нам потрібно вже позбуватися того стереотипу, що може бути інфляція. Взагалі треба зупинити інфляцію в державі. Якщо ми зуміємо зупинити всі одною, скажімо так, має бути національна ідея зупинити інфляцію. Якщо ми її не зупинимо, у нас вже Національний банк змінив прогноз інфляції на 2017 рік до 11,2. І вже закладаємо
велику інфляцію 9% на 2018 рік, якщо в нас інфляція в районі 20%, то яка може бути приватизація? Інвестори, в першу чергу, серйозні інвестори, які приходять на Україну, можливо, варіант перший – розвивати бізнес в Україні, варіант другий – купляти готові бізнеси, які вже приносять доходи, так зване щорічне кешфло із якимось реальним терміном окупності. Зараз не йде про цю другу категорію. Крупні пенсійні фонди, фонди, які оперують великим багатотрильйонним капіталом, вони до нас сьогодні не прийдуть, вони не розвивають бізнес. Прийде середня ланка девелоперів, які, можливо, зацікавляться якимось підприємством. Але я сумніваюся, що вони прийдуть. До прикладу, вам можу назвати кілька таких моментів. Наприклад, той же самий Одеський припортовий, при його активах порядка 5 мільярдів гривень, обтяжені борговими зобов'язаннями перед фірмочками, які його обсіли протягом до десятка років. Тобто Одеський припортовий завод цим фірмам винен більше 10 мільярдів гривень. А його активи – це 5 мільярдів. І згідно нового закону про приватизацію, який вже пройшов 7066, його номер цього закону, який вже пройшов перше читання, як обраховується вартість підприємства державного, яке виставляється на продаж. Це величина активів мінус, тобто від величини активів відняти величину боргових зобов'язань і не менше 1 гривні. Тобто якщо Одеський припортовий завод, тобто активи, виходить, що держава ще доплатити має? Якщо, от, давайте поміркуємо зараз вам на рахунок того, хто кому має доплачувати. Вартість активу 5 мільярдів, вартість зобов'язань 10,5 мільярдів, 5 відняти 10, вже мінус 5 мільярдів. Тобто держава, я так зрозумів, згідно з цього закону, і ми зробили такий висновок, що фонд держмайна планує стартувати з однієї гривні таке підприємство продавати. Така дуже подібна ситуація – це тернопільське підприємство «Текстерно». Це колись відоме підприємство, яке забезпечувало тканинами ледь не весь Радянський Союз. Там вартість активів 500 мільйонів гривень, вартість боргових зобов'язань – комбінату 600 мільйонів гривень. Подібна ситуація суми «Хімпром», подібна ситуація на Запорізькому алюмінієвому комбінаті і так далі, і так далі. Пане Юрію, тобто я далеко не переконаний, або глибоко сумніваюся, що ця стаття доходу бюджету, буде виконана, приватизація буде виконана. А яка ваша позиція? Відповідно, якщо, я з вашого дозволу, Олександр, продовжу, якщо ми не виконаємо приватизацію, то величина дефіциту бюджету зросте, і якщо порахувати її пропорцію не до ВВП, валового внутрішнього продукту, який в нас сьогодні порядка 3 трильйона 247 мільярдів, тобто якщо порахувати дефіцит бюджету 100 мільярдів до цієї величини, а не рахувати так, як всі економісти в Україні звикли, рахувати пропорцію і закладати її, власне, пропорцію між дефіцитом бюджету і валовим внутрішнім продуктом. Треба рахувати дефіцит бюджету і дохідної частини бюджету, і 1 трильйона. Оце є інфляція. Тобто як обраховується інфляція? Це дефіцит бюджету до дохідної частини бюджету. Якщо ми цих грошей в казну не отримаємо, тоді питання, де нам їх взяти? Закриваючи тему приватизації, ваша позиція. Продавати необхідно все, що не відноситься до стратегічної інфраструктури, чи те, що приносить прибуток, варто залишити в державній власності? Моя особиста позиція, що в час, коли капіталізація на дуже низькому рівні і уряд декларує щорічну інфляцію, спочатку 7%, потім прогнози погіршуються. Зараз ми декларуємо на 2018 рік 9%. Прогнози знову ж можуть, в міру невиконання державного бюджету, можуть погіршитися. Я вважаю, що не можна продавати об'єкти. Це як рятівне коло сьогодні викидає рятівне коло уряд на фонд держмайна. Дайте нам можливість ще зібрати 20 мільярдів, тому що в нас бюджет не грає. Ми ж підняли заробітну плату. Цього року мінімалка 3200, на 2018 рік вже закладено 3700 з лишнім. Так? За рахунок чого це? Треба показувати, що ми плануємо збільшення доходів бюджету. Де їх знайти? Так?
Ну, ми реально ми знайшли, ми з Мінекономіки подав нові макроекономічні показники, і ми економіки нашої, і ми у 2018 році за рахунок цього підняли дохідну частину на 11 мільярдів. Ми зафіксували 70% для НАК «Нафтогаз» виплату дивідендів. Ми отримуємо там порядка 13 мільярдів додатково. От ми, в принципі, ще запланували збільшення доходів і збільшення прибутків для державних підприємств. Знову ж таки, збільшили бюджет. За рахунок чого у 2018 році порядка на 40 мільярдів гривень збільшилася дохідна частина. За рахунок цих речей, зміна макропрогнозу нашої національної економіки Міністерством економіки, і далі це є НАК «Нафтогаз» 75% фінансування, і ще кілька позицій, за яких ми плануємо збільшити наш економічний прогноз і наш бюджет держави у 2018 році. Пане Юрію, а оцю шалену все ж таки дірку, яка може становити за підсумками року майже 100 мільярдів, як ви говорите, чи можна її зменшити за рахунок, наприклад, розвитку реального сектору економіки і протягом року збільшити оці темпи зростання і наповнення державного бюджету? І чи побачили ви, зокрема, в бюджеті те, що держава робить якісь пріоритети в цьому напрямку? Є кілька пріоритетів. Перше, це то, що позитивно. Ну, перше, ми в стані війни, і в нас 86 мільярдів, ми мусимо на оборону. Але тут не тільки оборона, це правильно, що не тільки оборона, а ще й ВПК, це виробництво, тобто це створення робочих місць. Ми порядка більше 2,3 мільярда планується вкласти в військово-промисловий комплекс, який покращить обороноздатність нашої держави з однієї сторони, а з другої сторони дасть робочі місця для і створить податкову базу. Це позитивно. Ну, на теплі кредити 400, то, що я би хотів виділити з таких позитивів, на теплі кредити 400 мільйонів, 1,6 мільярда на держенергоефективність, на фонд, разом на енергоефективність 2 мільярда. Дороги, безумовно, великий плюс. 47 мільярдів – це великий плюс. Визначилися з субвенцією для місцевих бюджетів 5 мільярдів, дали сигнал місцевим бюджетам і територіальним громадам, на що ми можемо розраховувати. Ну, є, ну, безумовно, що охорона здоров'я, весь силовий блок зріс приблизно на від 10 до 20% показнику, відсотку, від 10 до 20% фінансування всього силового військового блоку. Тут і поліція, і Міністерство оборони, найбільше зростання по фінансуванню Державної фіскальної служби, тобто зростають речі. Що стосується, слід ще відмітити, агропромисловий комплекс 6 мільярдів, це і тваринництво в першу чергу, і фермери, і аграрії на 6 мільярдів отримують від держави допомоги. Це такі позитивні речі. Негативні – це, безумовно, що є розрив між реальним станом і бажаним. Знаєте, найгірше, коли видаєш бажане за дійсне і живеш не по кишені. Ну, то, що ми живемо не по кишені, то ми бачимо, тому що в нас же на сьогодні борг, на зовнішній борг десь порядку 2 трильйона. Він вже співрозмірний з валовим внутрішнім продуктом нашої держави, який складає сьогодні 3 трильйона 247 мільярдів. Тобто він вже поступово підходить. І ми маємо більше, ніж на 100 мільярдів збільшення заборгованості, зовнішніх запозичень вже в наступному році. Виходить так, що ми зав'язані на все ж таки на зовнішнє фінансування? Я би не сказав, що ми так зав'язані. Всі кошти, які ми беремо в МВФ, вони відразу йдуть в Національний банк, в резерви Національного банку. І сьогодні в нас резерви Національного банку порядка 18 мільярдів. Тому я би доклав всіх зусиль, в першу чергу, щоб зупинити інфляцію. Це має бути, ще раз повторюсь, таким національним нашим стержнем. Зупинити інфляцію в державі. Поки ми її не зупинимо, ми піднімаємо людям зарплату. Так, це правильно, що є. І що є підняття, є загальнонаціональний тренд, і уряд розуміє, що треба піднімати зарплату. І президент задекларував, що за результатами першого півріччя наступного року, 2018-го, якщо буде така можливість, то буде підняття мінімалки вже від 3700 до 400. Це правильно. Деякі політики... Це сигнал для економіки про вихід з тіні. Тому що в нас сьогодні відсотків 30-40 нашої економіки знаходиться в тіньовому сегменті. Пане Юрію, але деякі політики і 5 тисяч називають. Звідки беруться ці цифри? Які з них є реальними?
Я вважаю, що зарплату треба піднімати і реально піднімати їх до реальних обставин в житті. Ви ж розумієте, що неможливо працювати, знайди сьогодні працівника за 4 тисячі гривень. Це дуже складно зробити. І ми коли ставимо мінімальні зарплати в розмірі 3200-3700, ми вже закладаємо таку мінус повільненої дії, коли той роботодавець, він буде платити 3200 мінімальну зарплату і доплачувати так звані зарплати в конвертах. Оце тому загальний тренд на збільшення заробітних плат повинен бути. Не тільки заробітних для плат. Для економіки це стимулюючий фактор? Я вважаю, що в кінцевому результаті так. На початковому ні, тому що треба закривати дірку в бюджеті, шукати. Ну не так просто знайти нам сьогодні. Я говорю вже про реальні речі. Безумовно, дойти до того стану речей, в якому ми є зараз, ну треба було дуже постаратися 26 років нашої незалежності і знущатись над нашою економікою, над нашою державою, щоб завести нас в ту важку економічно трагічну ситуацію, я би сказав, який ми є зараз, коли інфраструктурні проекти просто не розвивалися 26 років, вони знищені. Ми сьогодні, по суті, вже не маємо Укрзалізниці, коли знищується, коли вже зношений парк вагонів. Ми сьогодні не маємо доріг. Ну, безумовно, правильний тренд, що сьогодні виділяються кошти на дороги, є 47 мільярдів, і що є від перевиконання митних зборів, половина коштів надходить на дороги. Це безумовно, що правильно, воно трохи покращить інвестиційний клімат. Він навіть ніколи не прийде інвестор. Перше питання я вже сказав: інвестор не прийде, якщо немає міцної національної валюти. Ну ми особисто як економісти ми не віримо, що інвестори прийдуть стратегічні на наші підприємства, коли дивляться горизонти нашої і прогнози нашої національної валюти. Якщо вони бачать, що кожен рік то їм потрібна мінус 10%, вони не планування, прогнозування, так. Їм потрібна прийдуть, стабільність. Прийдуть, можливо, ті під видом зарубіжних інвесторів, які наші олігархи, які придбали десь там за кордоном іноземні компанії, і які розуміють структуру заборгованостей тих підприємств, які виставляються на продаж. Тобто, якщо, наприклад, ми вже говорили про Одеський припортовий, який винен своїм фірмочкам-сателітам 10 мільярдів, той, хто контролює ті заборгованості, він, можливо, і викупить, бо він розуміє, що я сам собі віддавати гроші не буду. І то, що є в новому законі про приватизацію мораторій на банкротство протягом одного року від моменту приватизації цього об'єкту, він не врятує. Ну як за рік часу ми що, очікуємо, що прийде іноземний інвестор, і він буде віддавати багатомільярдні борги? Ну цього не буде, це утопія. Тому нам потрібно для того, щоб ці процеси пройшла регенерація нашої економіки, відновлені процеси почалися. Нам треба зараз мати національні інвестиційні проекти, які відновлять Укрзалізницю, відновлять дороги, створять і відновлять авіасполучення. Водний вантажний транспорт має бути. Він сьогодні не виконує замовлення, особливо в першу чергу аграріїв. Зупинити інфляцію і десь перейти на реальні стежки нашої економіки, зрозуміти, де ми є і хто ми є сьогодні, а не десь планувати неможливого. Пане Юрію, а такі от речі, як українська земля, приміром, вкрай заполітизоване питання, так. Чи можливо, відкривши ринок землі, створити якесь українське диво економічне? Ну, українська земля є родючою. Ми знаємо, що ще під час Першої світової війни німці вивозили вагонами нашу землю. Легенди цілі ходять, які ця земля, це благодатна земля. І сьогодні в нас є великий прогрес в зернових культурах. Україна ніколи раніше стільки не виробляла зерна. Завжди вважалося, що Львівська область, я з Львівської області, вона мені близька, завжди вважалося ще років 5-10 тому, що Львівська область не може виробити більше, ніж мільйон тонн зерна. А сьогодні вже далеко поза мільйон, вже мільйон далеко позаду. Ми вже скоро буде 1,5-2 мільйони і так далі. Тому що є нові технології в аграрії, нова агрономічна політика взагалі цього бізнесу. І сільське господарство дуже швидко йде вперед. Сказати сьогодні, виставити всю землю на продаж і забути про українське населення, якому кожному має належати частка, не можна так просто. Треба розробити такий закон, я його не бачу поки що того закону. Це не просто так нам дасться, оце правильно сказати. Там одні в нас голосують, давайте продавати землю, інші давайте не продавати. А давайте зрозуміємо, як правильно, щоб всі були задоволені. В першу чергу має бути задоволений кожен українець тим, щоб його ніхто не обікрав.
щоб він залишився своїм правом на частину української землі. От як це зробити, цим і повинні займатися наші наші народні депутати, які це в результаті, в тому числі. Ну і на завершення маємо лише хвилину. От ваш прогноз на наступний рік, наскільки той бюджет, який він є, принаймні він компромісний, наскільки він є реальним до виконання, і чи можна перевершити ті показники, які вже закладені? Ну, перевершити складно, тому що треба бачити, з чого. Вже наскільки можна було, повитягували всі по можливі. Максимуму, так. Тому я думаю, що якийсь в будь-якому випадку буде дефіцит більший, ніж той, що є. Друге питання, як його закривати і яку показати інфляцію. Це вже в руках нашого Мінфіну і Національного банку, уряду разом взятих. Ну, взагалі, завдання наступне – не допустити такої інфляції. Треба не погіршувати прогнози, щоб Національний банк в жовтні місяці зараз погіршив прогноз. А треба покращувати прогнози і не робити таких сигналів, як у нас Національний банк заявив. В результаті того, що мінімальна заробітна плата підвищилася, в нас інфляція збільшилася на 2,5%. Тобто що дали, то і забрали. Ну, сьогодні є посили, що давайте збільшувати зарплату, а Національний банк ніби грає в свою гру. Каже, ви збільшите зарплату, ми зменшимо інфляцію. Так працюйте над тим, щоб інфляції не було. Є маса банківських механізмів, ми не встигнемо їх зараз говорити під час цього діалогу з вами. І банкіри, Національний банк це повинен прекрасно розуміти, маса механізмів, з якими зупиняти інфляцію, не давати можливості звужувати коридор для українського бізнесу. Я вам надзвичайно дякую за цю розмову. Сподіваюся, що зустрінемось з вами ще не раз. Юрій Турянський, економіст, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Дякую, Олександре, дякую, Раді. Дякуємо вам. Залишайтеся на парламентському і далі.